Багато юнаків пов'язують своє майбутнє з військом, тобто хочуть стати військовими. Ми раді будемо привітати їх зі святом і побажати здійснення усіх мрій. Два мішки і 29 коробок печива, цукерок, зефіру та дитячі малюнки підготували учні 5-11 класів українським бійцям на передову. Я намалювала малюнок для воїнів АТО, тому що я хочу, щоб вони і надалі захищали нам країну, і ми виграли. Я малювала один малюнок. На тому малюнку було зображено ялинку, і під назовом ялинки були подарунки. Я хотіла побажати, щоб вони верталися здоровими і неушкодженими. Ця допомога, ці солодощі від дітей – це дуже важливо. Це вам не передати, як ми їх привозимо туди, яка це радість. Це піднімає бойовий дух наших військових, це напоминає їх про їхніх дітей. Вони знають, за кого і за що вони там стоять. За волонтерську діяльність подяками відзначили 6 класів, які долучилися до благодійного проекту. Учні нашого класу долучилися до акції, яка проводилася в нашій школі у благодійній ярмарці. І ми зібрали певну суму для того, щоб допомогти воїнам, які тепер воюють на Сході. Сьогодні вантаж відправлять до Авдіївки і Пісків, повідомила волонтер логістичного центру допомоги бійцям антитерористичної операції Христина Фетіца. Ми маємо можливість привітати від них їх сьогодні з Днем Збройних Сил України і передати їм солодкі подарунки від наших діток. Насправді, для кожного воїна на передовій кожен малюнок, кожен лист, кожен шматочок солодкого, який переданий від діток, це є тепло, це є любов, це є розуміння і підтримка, це є надійний тил і ми щиро дякуємо за те, що дітки вже протягом стількох років з вчительським колективом, з батьківським, не втомлюються допомагати і завжди щиро це роблять. Дякую. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, новини.